Добрий вечір. Інформаційна характеристика дня. З вами Лариса Романів і Надія Куцовська. Сьогодні у випуску про таке. Погашення заборгованості заробітної плати і оздоровлення дітей – головні питання, які розглядали сьогодні на колегії обласної державної адміністрації. Державну податкову і митну службу реформували. Нова назва – Міністерство доходів і зборів України. Протягом найближчих 10 днів області дощитиме з перервами. Сонячну погоду з підвищенням температури повітря в день до 21-26 градусів за Цельсієм синоптики обіцяють уже завтра. Чорні лебеді з Німеччини у Тернопільському гідропарку. А тепер докладніше про ці та інші події. Погашення заборгованості заробітної плати і оздоровлення дітей – головні питання, які розглядалися сьогодні на колегії обласної державної адміністрації. Заборгованість зарплат становить понад 9 мільйонів гривень. І вагому частку цієї суми винні працівникам Тернопільського аеропорту та санаторію «Збруч». Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян дав доручення до 1 вересня погасити заборгованість. 70% дітей області цьогоріч має бути оздоровлено. Окремі райони виділили мало коштів на кампанію оздоровлення, зазначалося на колегії. Найменше Підгаєцький – 25 тисяч та Кременецький – 60 тисяч гривень. У той же час інші райони в середньому виділили понад 200 тисяч гривень. Заборгованість із заробітної плати в області на фоні загальноукраїнської ситуації не є критичною. 58 підприємств та організацій винні своїм працівникам 9,5 мільйонів гривень. Левова частка цієї суми припадає на економічно активні підприємства, і найбільші суми боргу є на підприємствах державної і комунальної форм власності. Зокрема, йдеться про фірму «Тернопіль-Авіа-Автотранс», санаторій «Збруч», Тернопільський державний завод з виробництва м'ясокісткового борошна «Ветсанзавод». У нас є такі два підприємства основні. Це, знову ж таки, це наш аеропорт Тернопільський, у якому вже десь заробітна плата сягає борги майже до 2 мільйонів, і така ж сама кількість до пенсійного фонду. І знову ж таки, це санаторій «Збруч», де 1,5 мільйона заробітної плати. Я нещодавно повернувся в Київ, відбулася в мене зустріч з керівниками державного управління справами, з паном Кравцем, де ми домовилися, що ми шукаємо сьогодні інвестора, який би міг викупити це підприємство. Я шукаю потужного інвестора, тому що ми не повинні в першу чергу допустити, щоб по кусочкам почали сьогодні продавати майно санаторію. І завтра, якщо ми це зробимо, якщо ми його роздробимо, то його просто не стане. Питання аеропорту, воно дуже важливе. Знову ж таки, це комунальна власність обласної ради. Сьогодні ми нормально співпрацюємо з виконуючим обов'язки голови обласної ради Сергієм Олександровичем Тарашевським. Це досить добре, що є це порозуміння, тому що, знаєте, раніше цього порозуміння, на жаль, не було. Але, знову ж таки, борги – це майже 5 мільйонів, як всі разом сьогодні об'єднати. Це досить велика сума. Нещодавно відбулася зустріч з деякими представниками цих аерокоманд, які працюють у нас на території України і в Польській Республіці. Вони підготували цілий ряд пропозицій. В мене відбулися зустрічі з Миколою Яновичем Азаром, з віце-прем'єром України Арбузовим, і думаю, що найближчим часом ми підготуємо пропозиції вже чіткі, тому що тут треба об'єднувати декілька міст, мінімум 3 міста України, з тим, щоб в перспективі ще одержати дотацію держави для того, щоб здешевити білети, хоча б їх довести до 400 гривень. І думаю, що ми все зробимо, а якщо буде потрібна підтримка, і я звернуся до президента нашої держави, і я думаю, що враховуючи, що в нас полоса одна із кращих в Україні, ну, за виключенням Львова, тому що вона тут вже нова побудована. Я думаю, що ми і там зробимо все, щоб аеропорт запрацював. Борг із заробітної плати став причиною боргу з відрахувань до бюджету Пенсійного фонду області. Він складає понад 70 мільйонів гривень. Правда, планові показники надходжень до фонду виконуються. Порівняно із минулим роком, навіть вдалося їх збільшити на 43 мільйони.
Самозабезпечення з власними коштами в нас за 4 місяці склала 42,1%. І за квітень місяць самозабезпечення ми мали 46%. В структурі бюджету пенсійного фонду важливе значення мають надходження від фізичних осіб. Хочу сказати, що за цей період часу від фізичних осіб в нас надійшло 37 мільйонів гривень. Ну, якщо аналізувати до попереднього періоду минулого року, то надходження зросли на 8,7 мільйона гривень. Кампанія оздоровлення дітей цьогоріч на особливому контролі. Працюватимуть 12 стаціонарних оздоровчих таборів. 70% дітей мають отримати можливість відпочити. Увага зосереджена не тільки на кількісних показниках. На колегі наголошувалося на безпеці оздоровлення. В першу чергу, в цьому ми повинні забезпечити якість та доступність проведення оздоровлення дітей, яке певною мірою залежить від кількості дитячих оздоровчих закладів і від тих послуг, які можуть вони надати дітям. Саме тому особлива увага і органів місцевих влад, районних державних адміністрацій і обласних управлінь приділялася стану готовності дитячих оздоровчих закладів до роботи влітку цього року. На оздоровлення та відпочинок дітей в області заплановано понад 22 мільйони гривень. Голова обласної держадміністрації на колегії звернув увагу на те, що окремі райони фінансово мало доклалися до цієї справи. Зокрема, найменше – Підгаєцький – 25 тисяч, Кременецький – 60 тисяч гривень. Що стосується оздоровлення наших дітей, треба сказати, що тут, знову ж таки, є цілий ряд і позитивних зрушень, але, знову ж таки, є цілий ряд проблемних питань. Одне із тих, що, знову ж таки, область з державного бюджету в нас одержала всього, трошки менше 3 мільйонів. Тільки наші сусіди, навіть хмельничани, вони одержали 7 мільйонів, ревенчани – 13 мільйонів. Значить, є наші керівники, начальники обласних департаментів, управлінь, які не допрацьовують, які просто-напросто не виконують своїх функціональних обов'язків. Тому сьогодні декому з них запропоновано просто написати заяву. А якщо не буде заяви, значить, тоді будемо вирішити питання по-іншому. Але сьогодні ми звернулись і до голів районних державних адміністрацій, і до голів районних рад, активізувати цю роботу на місцях, знайти ці кошти в бюджеті. Ми теж бачимо строкатість виділених коштів. Деякі райони поділяли по 360 тисяч гривень бюджету, а таке як Кременець 60 всього-навсього, Підгайці 25. Звичайно, це не діло. І думаю, якщо я називаю ці райони, хай люди знають своїх героїв в цих районах, як вони турбуються про своїх людей і в першу чергу про майбутнє нашої держави. Це про наших дітей. Валентин Хоптян зазначив, що цього тижня у п'ятницю буде зреалізовано нову форму співпраці виконавчої влади з Тернопільською міською радою. Відбудеться День обласної державної адміністрації в Тернополі. Це має допомогти глибше вивчити проблеми і пришвидшити їх вирішення. Президент в п'ятницю підписав новий указ. За все те, що відбувається на території області, відповідає голова обласної державної адміністрації в цілому. Обласна державна адміністрація, і ми розуміємо, що місто Тернопіль – це велике місто, це столичне місто нашої області. Не все тут добре, на жаль, як ми бачимо, борги є по заробітній платі, борги є до бюджету, є цілий ряд інших проблемних питань. Ми вчора оговорили їх з мером міста. В п'ятницю ми домовилися, що ми зустрічаємося всіма начальниками відділів, управлінь міста. В цей день будуть всі начальники обласних управлінь, заступники працювати в місті. Ми намічимо те, що ми можемо зробити програму дій на найближчий час, програму дій на декілька місяців вперед і програму дій до кінця року. Керівник області на колегії також повідомив про створення Департаменту освіти і науки обласної держадміністрації. Його очолив Іван Запорожан, який до цього обіймав посаду начальника управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Міністерство доходів і зборів України створили шляхом реорганізації двох державних служб – податкової та митної. Такі зміни відбулися відповідно до указу президента України від 24 грудня 2012 року. Ці нововведення обговорили сьогодні працівники податкової, митниці, підприємці та представники влади під час круглого столу. Подробиці у сюжеті. Податківці наголошують, що реформування дозволить зменшити адміністративні витрати, обсяги контрабанди та централізує проведення перевірок відповідними службами. А ще передбачає спрощення процедур отримання адміністративних послуг, підвищення якості комплексність податкового та митного сервісу, скорочення кількості часу на обслуговування в державних органах,
зниження рівня бюрократизації в державних органах влади, підвищення рівня довіри громадян до представників влади, забезпечення конфіденційності платників податків. Частково скоротять кількість податкових інспекцій. Якщо раніше їх на Тернопільщині було 11, то функціонуватимуть 7. Тернопільська, Бучацька, Гусятинська, Збаразька, Козівська, Кременецька, Чортківська. Також у краї відтепер діятимуть 16 центрів обслуговування платників податків, де оперативно прийматимуть податкову звітність та надаватимуть адмінпослуги. На базі Центрального апарату Державної митної служби України створили Департамент митної справи Міністерства доходів і зборів України. До складу даного департаменту входять управління організації митного контролю та оформлення, митної вартості класифікації товарів та заходів регулювання ЗЕД, управління боротьби з контрабандою та митними правопорушеннями, аналізу ризиків та аналітичної роботи та відповідно управління кадрової роботи. Тобто ми бачимо, що функції, які були притаманні Державної митної служби, перейшли в функціональні обов'язки даного департаменту. А до складу Тернопільської митниці тепер входять 13 підрозділів. При міністерстві й надалі функціонуватиме податкова міліція. Її основне завдання незмінне – стежити за вчасною сплатою податків і реагувати на правопорушення. Ми пропонуємо всім, хто став на стежку ухилення сплати податків, скористатися частиною 4 статті 212 ухилення сплати податків і таким чином відшкодувати завдані державі збитків без притягнення до кримінальної відповідальності. Фактично, функції, які є на сьогоднішній день, вони залишаються підрозділ податкової міліції. Представники влади підкреслюють, створення Міністерства доходів і зборів України спростить умови ведення бізнесу. Реформа, в першу чергу, направлена на знаходження дієвого балансу між інтересами бізнесу і інтересами держави. Безперечно, що основне завдання – спростити умови ведення бізнесу, як і говорить президент України. Таку реорганізацію у зарубіжних країнах провели уже давно, зауважують учасники круглого столу. Тож для України це довгоочікуваний крок вперед. Інститут третього рівня – навчання протягом усього життя. Офіційно його запровадили у Підволочиському районі. Наймолодші вчаться у найстарших і навпаки – люди похилого віку знаходять чого повчитися у молодих. Як це відбувається практично, бачили наші кореспонденти, які побували у селі Кошляки Підволочиського району. У фоє місцевої школи Любов Кушперук на кілька годин облаштувала своєрідний музей вишивки. Охоче ділиться секретами рукоділля і побутовими таємницями, як от, наприклад, зберегти вишиту сорочку на довгі роки. Менше його виставляю на сонце. Сонце нищить всяке вишиття. Вишиття треба менше прати хімічними засобами. Треба прати їх господарське мило. До порад Люби Іванівни таки варто прислухатися. На концерт одягла блузку, яку вишила у 1954 році. Їй тоді було 24 роки, нині 84. Візерунок знайшла у журналі «Радянська жінка». Сорочку вишила гладдю за тиждень. Має у своїй колекції роботи, над якими працювала і менше часу. От цю чашу у 1957 році разом із сусідкою створили лише за ніч при світлі каганця. Проблему нестачі полотна теж вирішили за вечір. Мій чоловік працював у міліції, і не було нам полотна. Ми взяли його галіфе, попороли, і з галіфе, одне галіфе, вона взяла, друге галіфе, я, і пошили, вишили, канву наставили на ній, і по канві вишили цю вишивку. Нині Любов Іванівна має нове захоплення – в'яже шерстяні речі для рідних. А молодим, крім побутових порад, підказує не гаяти часу. А наймолодші жителі Кошляків вважають, що не марнують свого часу і твердо знають, чого хочуть. Хочеться випередитися в красі, щоб бути красивішими за дівчат. Для таких дівчат поради від Галини Андрейко, яка охоче ділиться з односельцями рецептами здоров'я і краси, особливо у спекотну пору, як позбутися засмаги і почервоніння шкіри. Потрібно лопушок згорнути трубкою, зім'яти, щоб вийшов сік, потім розложити, нанести сметанку зверху,
приложити. На деяку міру, ну, на 15 хвилин до обличчя. Таке взаємонавчання вигідне усім, вважає сільський голова Василь Берекета. Кожен, якщо забажає, знайде щось для себе. Наймолодший в найстаршого може навчитися відношення до роботи. Старші люди, вони більш такі працюватіші, ми вже такі більш розхлябані. А старші молодших? Ну, старші ніколи не буде такого молодецького напору. Інститут третього рівня запровадили ще торік з ініціативи Міністерства праці і соціальної політики. Цією ідеєю перейнялися у клубі «Надвечір'я». Відтепер клуб діє не лише для одиноких. Хто зайнятий, той щасливий, вважають його учасники. Тому долучаються всі, хто має що розповісти, показати і передати, а також ті, хто прагне практичних чи духовних знань. Приходять наші клуби, клуб «Надвечір'я», зокрема, де в нас є різні гуртки, і ми проводимо в цих гуртках різні навчання. Цим у Підволочиському районі не обмежуються. Далі планують навчати комп'ютерної грамотності пенсіонерів. Виставку заслуженого художника України Ярослава Омеляна, приурочену Шевченківським дням, відкрили в обласному державному архіві. Експонують його графічні роботи, мініатюри, екслібриси, які в Україні не мають аналогів. Спілкувалася з майстром Ірина Демчук. Художник Ярослав Омелян відомий не лише в області, а й в усій Україні, передусім графічними роботами. Він один з небагатьох художників, які втілюють свою творчість у різних техніках живопису, прикладної графіки, плаката, акварелі, рисунка. Моя доля, моє життя, хочеться показати в творах свою любов до людей, до життя і до України. Ярослав Омелян пережив роки воєнного лихоліття, переслідування радянською системою. У 1949 році заарештували його батька, а через рік, у 1950-му, коли закінчував другий курс Львівського інституту прикладного мистецтва, під час облави у селі Мшана Львівської області, де жив Ярослав з матір'ю, їх обох заарештували НКВД-сти. У львівській тюрмі Ярослав робив замальовки в'язнів та нелюди, конвоїри їх відбирали. Однак всі ці драматичні сторінки, які забрали кращі 9 років життя Ярослава Омеляна, він вважає випробуванням долі, яка сформувала його як особистість і як митця. Всі ваші графічні роботи ідеально лягли би на конверти, листівки. Я оцінюю це як філателіст. Тому що знаю, з кількох ваших робіт ми вже зробили так звані карт-максимуми, присвячені, зокрема, Соломії Кришельницькій, Тарасу Григоровичу Шевченку. І дуже хочу побажати вам, аби ваше ім'я було увічнене, ну, скажімо, на конвертах, присвячених 200-річчю від дня народження Тараса Івановича Шевченка. Ярослав Омелян – видатна постать, неперевершений майстер графіки. На його картинах глибока віра, високі почуття, краси, людини і природи. З 1950 року працював у Тернополі художником-оформлювачем. Митець – учасник багатьох регіональних, всеукраїнських і міжнародних виставок у Тернополі, Кременці, Львові, Києві, а також Італії, Росії, Болгарії, Польщі, Америці. А ще в доробку Ярослава Омеляна ряд книжкових ілюстрацій. Він вважає, що не існує книжки, якої неможливо було проілюструвати. До слова, понад сотню книг пан Ярослав передав до архіву. Колектив Державного архіву Тернопільської області виступили з ініціативою перед обласною державною адміністрацією і нас підтримали в тому, що ми подали Ярослава Максимовича Омеляна на відзнаку голови обласної адміністрації «Честь і гордість Тернопільщини». Художник закоханий у книгу, має власну бібліотеку, яку почав збирати, відколи себе пам'ятає. Любов до знань передалася митцеві від батька, який, попри те, що був звичайним селянином, знав 5 мов. Настільною книгою вважає кобзар Тараса Шевченка. Нині Ярослав Омелян – художник з багаторічним стажем. Для нього живопис – не лише улюблена професія, але насамперед покликання, без якого не може жити. У свої 85 Ярослав Омелян має чим пишатися – чим і ким дорожити, є заради чого жити. Його життєве кредо – митець доти є митцем, допоки тривають його творчі пошуки. І про погоду. Ще зовсім недавно ми з нетерпінням чекали дощу. Проте опади, хоч невеликими перервами, тривають вже другий тиждень. Та й теплом погода не особливо тішить. Коли знову можна буде засмагати і яким буде завершення останнього місяця весни, дізнавалися наші кореспонденти. Дощова погода, яку спостерігаємо зараз – результат впливу циклону з Атлантики.
Про це повідомили у Тернопільському центрі з гідрометеорології. Сонячну погоду із підвищенням температури повітря в день до 21-26 градусів за Цельсієм синоптики обіцяють уже завтра. Сьогодні ж іще варто тримати на поготові парасолю. 28 травня ми очікуємо часом дощі, подекуди грози, град і поривчастий південний вітер. І температурні показники вночі будуть в межах від 5 до 10 градусів тепла. День становитиме 16-21 градус тепла. 30 травня, попри те, що буде тепло, до 27 тепла в день, на Тернопільщині знову пройдуть дощі і грози, місцями град, шквали, посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Вже у наступні дні, 31 травня і 1 червня, також можливі короткочасні дощі, але буде тепло, в середньому плюс 23 в день. Так, температурні показники будуть поступово підніматися і впродовж тижня будуть коливатися. При проході атмосферних фронтів вони можуть дещо знизитися, а в денні години вони будуть, звичайно, підніматися, але випадатимуть короткочасні дощі. Найбільше лякають нас у прогнозі погоди найближчим часом шквалисті посилення вітру. Та Оксана Софінська заспокоює – смерчів не буде. На відміну від сильного вітру, який також може завдати шкоди, смерч проноситься місцево, змітаючи все на своєму шляху. Основним чинником виникнення смерчу є висока температура повітря у поєднанні із сильними опадами. І хоча востаннє, коли в області спостерігали смерч, був червень 2008-го, тенденція до поширення цього явища зростає. Такі явища вони утворюються на фоні дуже високих температур. А як ми бачимо, у нас в останні роки температурні показники зростають, і це призводить до утворення таких явищ. Тобто екстремальні дані, екстремальні температурні показники, що оце зміна клімату, глобальне потепління тягне за собою не лише підвищення температур повітря, а при збільшенні підвищення температурних показників і виникають всякі різні екстремальні метеорологічні явища, які можуть наносити значної шкоди і господарському комплексу, і населенню. Тож найближчі 10 днів із перервами в області дощитиме. Яким буде літо, прогноз з'явиться у найближчі дні. Хоча за народним календарем 24 травня було Святого Мокія. Наші предки передбачали, якщо сьогодні дощ, то все літо буде дощовим. І на завершення про приємне. Пара чорних лебедів з'явилася у зоокуточку в парку Топільче. Птахів у Тернополі привезли з Німеччини. Після далекої дороги вони вже встигли освоїтися на водоймі у парку. Щоправда, поки що тернополяни не можуть насолодитися красою пари птахів. Чорні лебеді – екзотичні птахи, адже в природі вони зустрічаються в Австралії та на Тасманії. У Європі їх можна зустріти хіба що у парках. У зоокутку парку Топільче вже жив чорний лебідь Борька. Він був улюбленцем відвідувачів, прожив у неволі 30 років. Працівники зоокутка переконані, пару чорних лебедів тернополяни та гості міста полюблять, хоча зараз птахи приховані від людського ока. Майже тиждень вони перебувають на карантині. Це обов'язкова процедура, після якої пернатих ще раз оглянуть ветеринари і візьмуть кров на аналізи. Поставили їх на 22 дня, потім, щоб може додати їх до тих білих, може не будуть вони кусатися. Якщо будуть, значить будуть вони окремо так і далі собі жити. Як ти казав, мала самочка має 1 рік, самець має 3 роки. Так що процес молодий, можуть ще жити і жити. Пара чорних лебедів коштує 5-6 тисяч гривень. Їх зоокутку подарували. До кінця місяця вони складуть компанію трьом білим лебедям-шипунам, які вже давно мешкають у неволі. Щоправда, чи потоваришують – невідомо. Білі лебеді, вони по величині набагато більші, вони масивніші і вони, більш кажуть, агресивніші. А ті чорні, вони більш такі декоративніші, більш такі, пір'я в них таке, типу квітки, вони розпушисті такі, вони декоративніші, вони делікатніші. До речі, пара чорних лебедів – не єдине поповнення у зоокутку. Придбали самку павича, значить, придбали 4 ще гуски лебеді, такі гуси-лебеді. Білі. Тепер маємо ще 2 качки мандаринки, маємо 2 казарки ще також придбали. От, трошки розвиваємо для жителів міста красу Тернополя. На цьому у мене все. Лебединої вірності і щирості почуттів. Бувайте!